witam Państwa ponownie. Państwo już poznali najświeższe informacje ze Szczecina, więc ja wracam do Państwa też z równie świeżymi informacjami, równie ciekawymi i to będzie nie lada wyzwanie dla mnie, bo teraz będę musiała przedstawić moich gości, co nie jest proste. Moimi gośćmi i Państwa gośćmi jest pani Nadia Smejlanec, pan Aleksander Kostryca i pani Antonina Kowalczuk. Tutaj już było troszeczkę prościej. Witam serdecznie, dzień dobry. Pani Antonino, kim są moi goście, bo to są studenci z Kijowa. To studenci z letniej szkoły, która jest współorganizowana z Uniwersytetem Szczecińskim i Urzędem Marszałkowskim. Okres działania tej szkoły trwa od 6 września do 18 września i celem tej szkoły jest nauczenie studentów języka polskiego oczywiście, a również szczególnych przedmiotów. Czyli możemy powiedzieć, że u mnie na kanapie są świeżynki, które dopiero co do Szczecina przyjechały, tak? Tak. Tak, sobotę. 6 września. No właśnie. 2 dni temu. Skąd w ogóle, dlaczego podjęliście decyzję o tym, żeby do Szczecina przyjechać? Tutaj pani Antonina będzie tłumaczyć, tak? Tak. Do mikrofonu bym prosiła. Dlaczego wy podjęli takie решение, żeby przyjechać именно w Szczecin? Наши, получается так, что наш университет, университет Шчецина, вот, у нас есть, заключили контракт в этом году первый. Тут ходит о współpracy, о умове между университетом Шчецинским, а университетом с Киева, которыми представителями сон студенти. Это Ширик. І вони сон студентами першого року, теж тут дівчина додає. І викладачі нам запропонували... І викладовці попросту запропонували, щоб... якось відвідати таке місто, так, побачити, як мешкають люди, так, в Європі, ну, головне. No właśnie, przyjechaliście niedawno, dzisiaj już wiem, że jesteście po pierwszej lekcji. Na czym te lekcje polegają? Jak wygląda takie zajęcie? Interesne, czy co wy uznali? Сегодня у нас, получается, было только первое занятие. Здесь было только первое занятие. Да. Вот, у нас сегодня было польский язык. Язык польский, как первое занятие. Да. Ну и вот только-только как бы привыкаем, акклиматизируемся. Только такие przyzwyczajenie, ну и ведомо, как первый день. No właśnie, i ten język polski jest dla was trudny? Sprawia wam problemy? Сложен ли язык польский для вас? Польський язик для нас взагалі не важкий, тому що він дуже схожий на наш український, дуже багато схожих слів, співзвучних. Ну, цілком таки латвий, бо дуже подобний до язика українського. Вимова трошечки різна, бо дуже дуже щу таких голосів, так? Але цілком можна навчитися. Musimy powiedzieć, że ty, Tosia, też pochodzisz właśnie z Ukrainy. Tak, tak, tak. Tak. I tobie nauka języka polskiego zajęła? Pół roku. Przed pół tym, roku. Jak ja przyjechałam tu, a jestem tu już przez rok. Czyli myślisz, że te 2 tygodnie to już takie będą początki? Uda się? Tak, wystarczające początki. Żeby potem pójść na jakiś kurs języka polskiego, to tak, całkiem. Dowiedzieliście się z uczelni o tej wymianie i to była taka szybka decyzja, tak? Jedziemy? Odkąd wy uznali o tym projekcie? Про цей проект ми дізналися від викладачів, вони нам... Від викладовців запропонували учасничати в тим проєкті. Вони нам зателефонували на літніх канікулах і запропонували подумати над тим, щоб поїхати. Задзвонили під час вакацій, так, і повідомили, що є така можливість, щоб учасничати в тим проєкті. І запропонували вони це лише найкращим студентам. І запропонували тільки найліпшим студентам. Ну то гратулую, бо ти бачиш, що це найліпшими студентами. To jest piękny temat, że jesteście tutaj. Bardzo się cieszę, ale nie mogłabym pominąć tutaj bardzo ważnego tematu. Tego sytuacji na Ukrainie. Ona też was zdeterminowała do wyjazdu. Jak ta odnosi się k wam ta sytuacja? Jak ta powliała na ten przyjazd? No, na sam przyjazd ona nie powliała jak to существенно, da? Ta sytuacja nie wpłynęła, żeby oni tu przyjechali. Ну, естественно, мы это все переживали, мы все это видели. Але очевидно, же все денервуют, же то вот. Таке напенче трохи, так? Же ну и стрессуется ситуация. И также, как бы, получается, ну, нам стало интересно, да, как вот учатся студенты были в Европе. Были również заинтересованы в том, как выглядит жизнь студентов в Европе, так? Ну, и хотели забачить, власне. А, очевидно, ходя о том, чтобы забачить... Чим виружніше навчання тут, так, учельня тут, а учельня
Украине, от учебни на Украине, в Киеве. Следите на бежонце выдажения? Вы следите за ситуацией на Украине сейчас, в данный момент, когда здесь... Так, ми слідимо за ситуацією в Україні, але так як у нас немає постійного доступу до інтернету, тому рідко це виходить. Але трошечки є проблеми з інтернетом, і для тебе то трудно. Розумію. Повідьте мені, то, не знаю, денервуєтеся, напевно, тою ситуацією, яка має місце на Україні? Ви нервничаєте по поводу того, що відбувається в країні, на Україні? Наприклад, я скажу про себе, я дуже нервую. За себе, то... Не, тому що там, де відбуваються бойові дії, є дуже там багато моїх сході, друзів. Там на сході, де сон те вальки, так, то... Моїх друзів, які... Дуже приятелі. Які передають мені інформацію, говорять про як і дзвонюн, все, що і там мовюн, як там вигляда ситуація, і ну, як вагулі то вигляда. Также, ну, хочу додати, що ситуація на сході України, вона зачепила всю територію України, і всі люди турбуються, переживають, приймають переселенців з тих міст. І тому та ситуація на сході то дотичить не тільки мешканців того регіону, а також мешканців цілої України. І люди, очевидно, хочуть якось помочь, так, учасничать в помоці для того регіону. No właśnie, wy tutaj mówicie o tej sytuacji na Ukrainie, czy staracie się oderwać od tego tematu, który jest mimo wszystko ciężki wy dla was? Wy chcecie mówić o tej sytuacji, ili wam сложно об этом говорить, вы не хотите излишне изъясняться? Ну, я считаю, что мы не политики, вот, и мы не стаємо політиками, щоб щось мовити і щоб щось децидувати. І ми не зможемо щось, ну, дуже політично та коректно висловитися. І очевидно, ми не можемо мовити якось коректно, бо не маємо таких даних, щоб опиратися на тих тих даних. Проте з точки зору громадянина, студента, можемо додати лише те, що але це хвилює. Але за як студента, так, чоловіка простого, якого не дотичить політика, то то дуже емоціональні впливи на тебе, так, що ти цілий час оглядаєш то в відомостях, але я теж мовлю за себе, бо я цілий час оглядаю відомості, бачу, що там ще діє, дзвонять до родичів, і то так трохи стресуюється, не трохи, а цілком так впливо. Czyli po prostu każdy z nas, nie tylko wy, ale myślę, że każdy z nas tutaj też w Polsce ma nadzieję, że ta sytuacja się ustabilizuje. My również. I będzie dobrze. Powiedzcie mi w takim razie, wróćmy do tego przyjemniejszego tematu, bo widzę, że to jest dosyć trudny temat. Nie macie dużo czasu, jesteście tylko 2 tygodnie. Macie plany na te 2 tygodnie? U was nie tak, że mnogo времени, всего лишь 2 недели, a jakie to plany, co by wy chcieli uwidzieć? Ну, в першу чергу, ми хотіли побачити взагалі красоти Польщі, ось такі невеличкі. Це побачити, як вигляда той край, так? Це ясні пінкні гос, які сон місця, яка вагуля то місцовість, так? Такі невеличкі міста, як Щецин, і такі самі, ну, такі великі, як Варшава. Ну, так, такі міста, як Варшава, наприклад, то вони там були. Я вім через півдня, коли до того, як приїхати до Щетіна. То... Ну, також можливо ще з'їздити і в Берлін. І, очевидно, до Берліна, бо то є дуже близько. Так, але тільки вольний час, які досон черви в навчанні ще. Ten projekt, Школа Летня, відбува się co roku. Як я вім, то ten projekt був, напевно, в зешвим року, але myślę, że to będzie в przyszłości, так? To ma miejsce, бо та współpraca, то я myślę, że będzie obejmowała jeszcze dużo lat, так? I szczególnie między uczelniami, так? W sferze edukacji. Jesteście tutaj zaledwie 2 dni, powiedzcie mi, jest coś, co już was urzekło w samym Szczecinie, tutaj? Что вам понравилось в Щецині, что вы уже увидели? Побачили ми взагалі небагато, тому що ми тут лише 2 дні. Не дуже забачили ми, бо істечми тільки 2 дні тут. Але сьогодні, проїхавшись по Щецину на трамваї, нам дуже сподобалася архітектура. Їхали ми трамваєм, і вже забачили ми дуже, що то є таке пінкне місто, так? І щегульні були ми перед хвілем на замку. І там теж була така вичечка, ну і їм дуже сподобало. Як я бачила. То powiedzcie mi, так як już
Miną te dwa tygodnie, wrócicie do siebie, będziecie myśleć o tym, żeby przyjechać jeszcze do Szczecina? Хотели бы вы в будущем приехать? Потом, ну как пройдут эти две недели, так уже бы есть такое желание, чтобы приехать вновь? Звичайно. Так, очевидно, очевидно. Звичайно, дуже цікаво, дуже, дуже яскраве, кольорове місто. Дуже, дуже цікаве. Ну, більше ми можемо розказати його вже через два тижні. Так, але він це може нам буде повідати за два тижні, але наразі, зараз, в тій хвилі, то так, здецидування так. Перші враження в нас дуже приємні про це місто. Перше враження то таке дуже приємне, так? Же місто таке світнє, же люди світні і дуже подоба. Ну, właśnie, a propos ludzi, poznaliście już kogoś tak od nas tutaj ze Szczecina? Кого-то уже с кем-то познакомились из Щецина таких, ну. Ні, на даний час ми ще ні з ким не познайомились. Ні, нестати, ні, але будемо мали ще час на то. Але у нас заплановані зустрічі з консулом України. Власне, заплановані сон споткання з консулом генеральним в Гданську, України в Гданську. То є ще? Також можу додати, що будучи в Щецині, там запитуючи дорогу чи щось, чимось допомогти. Очевидно, то хочу його таких привітно у мешканцях міста, так, щоб щось запитати, кудись прийти, то треба питати у людей, так, де що знайдеш, і тоді теж познаєш когось. Ну, власне, перше враження, чи як йдете містом і люди ще до вас усміхають? Myślicie, że Szczecinianie są otwarci na ludzi? Jak wy myślicie i czujecie ludzi, którzy żyją w Szczecinie, oni otwarci, oni ulubają się wam, jak wy pozytyw od nich czujecie? Tak, звісно, відчуваємо позитив, тому що, от як вже сказали, будь-яка спроба щось запитати, вони допоможуть в будь-чому. Ми позитив, бо коли питаєш щось, то так добре допоможуть ті, так? Ну, до того ж, мови дуже схожі, і ми навіть вже мови починаємо щось розуміти. Мови дуже подобні, і навіть якщо ти дослухаєш, але не знаєш язика, то і так, щось там собі домислиш, так? Так, то, очевидно. О чим ході? Очевидно, гестикуляція є найкращим універсальним язиком міжкрайовим. Я дуже дякую. Зараз знову постараюся добре представити моїх гостей. Моїми гостями була пані Надія Smejlanec, pan Aleksander Kostryca i Antonina Kowalczuk. Ja bardzo dziękuję za rozmowę. Dziękujemy i życzę również przede wszystkim miłego pobytu w Szczecinie. Dziękujemy. Dziękujemy. Do właśnie.